Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій, а темою даного відеогляду буде світильник від виробника EGLO. Це стильовий накладний світильник на дві лампи. Також в колекції пропонуються моделі з кількістю ламп 1, 3, 4 і навіть 6. Він виготовлений повністю з металу. Ця частина сірого кольору, все інше колір чорний, матова гладка поверхня. Розміри 270 мм на 82. Лампи поворотні. Тут кульковий механізм, шарнір. Тому поворот може бути будь-куди, в будь-яку сторону. І ось так по колу також можна обертати. Патрони ЖУ-10. В комплекті будуть LED-лампи, це саме вони, кожна споживає 5 Вт, видає приблизно 35. Я світильник підключив, ось так він виглядає увімкненим. Ну, це потужний промінь світла, за рахунок того, що можна лампи повертати, можна спрямовувати потік світла. Модель дуже добре підходить якості основного джерела освітлення. Якщо їх трохи так розвести в боки лампи, то охоплювати буде більшу площину цей світильник. А взагалі так можна розглядати таку модель на площу 4, максимум 5 квадратних метрів. Кріпиться він за допомогою монтажної планки. Розмір цієї частини 220 мм на 60. А на цьому у мене все. Кому сподобалась дана колекція, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось.